питання на дві частини. Питання конкретного озера Качне, да? Так, Качне. Ми можемо зараз їх підтримати спротив, який роблять громади. Рада може підтримати їх в боротьбі, ми на їх стороні, на стороні. Це перше питання, це частина питання, глобального питання. І друга частина – це взагалі стан екології в місті Києві, пов'язаний з подібними діями влади. Так? То для того, щоб ми дійсно мали тиск на владу, мали тиск на Кличко, як ви кажете, так? Треба, що робити, як ми домовлялися, так? Сьогодні ми можемо створити, зараз ми не приймемо резолюцію, це однозначно, створити робочу групу спеціалістів, які чітко відпрацюють резолюцію Координаційної ради. Як ми домовлялися, що ця резолюція приймається тут консенсусом, да? Як рекомендації для прийняття рішення громадськими радами кожного окремого району. І тоді ми отримаємо, на підставі цієї резолюції, ми отримаємо рішення 10 громадських рад міста Києва. Це не рішення 10 людей, які представляють громадські ради при адміністраціях. А як ми домовлялися, це буде 10 рішень громадських рад районів. Одне ціле, до речі. Ви зрозуміли, чому? Для того, щоб ми на громадських радах в районах своїх відпрацювали єдину позицію, прийняли єдине рішення, так, то треба створити дійсно робочу групу спеціалістами, які відпрацювали позицію. Перше. Раз, два, три, чотири, п'ять. От ваші пропозиції, тут багато були пропозицій, ваші, Миколаївна, із пропозиції, відпрацюйте ці тезисні варіанти і дайте нам, і ми терміново приймемо рішення в своїх районах на засіданні громадської ради. От 31-го, коли... А яка гарантія, що вона прийде в такому ж вигляді? Ні, я ще скажу. Така домовленість у нас є цього кругу слова громадської ради, да? Наша. Що ми тут приймаємо консенсусом. І це вже моє завдання. Зробити так, щоб дійсно там може бути інші рішення. Але це наш статут, це положення про наше існування. Це, да, це вже наше питання. Ви розумієте? І я, якщо у нас буде одна позиція, якщо ж ми підемо з кожною своєю думкою, да, і отримаємо 10 рішень різнопланових, то це не єдина думка. На жаль, цим питанням повинен прийматися громадська рада при КМДА. Її немає. На жаль. Я вам скажу, тому ми повинні з вами, і що таке громадська рада КМДА, да? 100 чоловік, там не знаю які, когось не знає. 190. А тут у нас 10 районів, 10 громадських рад перед адміністрацією висловлюють Кличку, президенту, майбутньому новому прем'єр-міністру, я не знаю, свою позицію стосовно екології в місті Києві. Де чітка позиція, що треба зробити, тому. Добре. Зараз я вам дам слово, одну хвилинку, дивіться. Первое, что я хотел бы сказать, добавить к вашему выступлению. Во-первых, это тоже одно из предложений. Вот, Дарница дала, Днепровский дал. Каждый из вас имеет право дать предложение, мы потом это проголосуем. Я бы, допустим, то, что вы сказали в целом, по каждому району проблему мы формируем в одну целую проблему города. 10 проблем, это одна проблема города будет цельная. Это мы обговорим на громадских радах, и это мы общее подумаем, на кого направить, с кем общаться, кого вызывать. И на кого давить через прессу и так дальше. А то, что касается этого озера, мне кажется, это надо немножко вычленить, сделать отдельное письмо. Поддержать нужно просто людей, которые там защищают. Но я сейчас хотел добавить еще другое. Вы затронули громадскую раду при КМДА. Там есть один маленький плюсик, который недавно появился. А маленький плюсик, мы внутри этой громадской рады, там некоторые из нас, там тоже члены громадской рады. Мы сумели создать комитет по экологии. И вот есть раз, два, три, четыре, пять человек из комитета экологии, которые в апреле месяце мы будем там проводить круглый стол в КМДА по этой же теме. Поэтому у нас она будет увеличиваться, волна будет подниматься все больше. Единственное, нам не хватает СМИ. Вот спасибо ТВ Марс. Хочу всем сказать, что у нас есть ТВ Марс, который приезжает на все мероприятия, ко всем может приезжать, не заангажированная. Ни под каким политиком не находится, освещает вот как видит, так и говорит. Ну, что не ближе к земле? Ни один канал не приехал. Можно одно слово? Артур, пожалуйста, вернулся секретарь комиссии, давайте ему дадим слово. Да, кстати, секретарь комиссии.